спочатку якось було незвично їздити. Прийшлось машину переробляти. Раніше їздив на машині з механічною коробкою. Прийшлось купляти машину на автоматі, переробляти і під ручне управління. Відчув, що я даремно спалюю своє життя. Яке б воно не було, але воно є, і його треба сприймати таким, яким воно є. Став шукати, чим зайнятися. Купив машину та і став таксувати. От вже третій рік таксую. Були випадки, коли бачили мої милиці в машині. Кажуть, у вас хтось забувся. Я кажу, та ні, це мої. І їх це трошки дивує. Пасажири бачать, на машині є наклейка водій з інвалідністю. Не було такого, щоб хтось якось стався з якимось острахом, чи що, я такого не бачу. Часто бувало, що от люди здивовані, що от я в такому стані, я сиджу за рулем, їжджу, працюю. І це дивує, тому що їм важко уявити себе в такій ролі. Дуже багато людей, маючи такі вади, комплексують, заставляють доглядати себе. От. А тут я бачу людину самостійно. Є місце в обществі, і вона за нього бореться. Молодець, молодець. Ненадовго мене так вистачає. Він звернувся ще 10 років тому, йому виготовлялися протези. Віктор має вади, він має судинне захворювання, що привело до того, що йому ампутували спочатку одну ногу, а потім другу ногу. Ампутація доволі таки серйозна, важка для протезування. Людина має придати свої зусилля для того, щоб навчитися ходити на протезі. Є люди, що сів на візочок і його возять по світу. А він намагається це зробити самостійно. І я вважаю, що це його здобуток, це його героїзм. Це був саме той момент, от після ампутації, а що далі? Коли з'явилося визначення, чого я хочу, в принципі, все остальне стало простіше. І навіть коли потім до мене дзвонили мої друзі, мої однокласники, питали, як ти себе почуваєш, я казав, як почуваю? Нормально почуваю, так само, як всі. Да, пересуваюсь на візку, але ж, як один з колег сказав, зато не пішком. Саме таке перше, що заспокоює, що радується, воно те от мале створіння, яке недавно з'явилося. Артем народився через день після мого дня народження. Чуть-чуть доча промахнулась. Мені було 16 років, неповних 16 років, коли батько став людиною з інвалідністю, коли ми вперше зіткнулися з новим етапом, з новими випробуваннями, тому що це були випробування абсолютно для всієї сім'ї. І до того передувала досить довга хвороба, яку ми намагалися побороти разом. І мужньо 10 років мені було шкода тільки батька, бо я розуміла, що це дуже боляче. Я розуміла, що це зовсім інше життя. Я ще там в Львові був. Юля тут якраз закінчувала школу, і вона до мене позвонила, каже, пап, ти мені потрібен. І тоді в мене, я так подумав, да, закінчую школу, це ж не все. І вона має вивчитись, отримати освіту, вийти заміж. А якщо в мене не буде,
Тоді, от коли вона сказала, що ти мені потрібен, я зрозумів, що я їй потрібен в першу чергу для того, що вона очікує від мене підтримки іменно і в навчанні, і в роботі. Ну, саме в той момент у мене змінилось моє життя, і я побачив нову мету в цьому житті. Саме це допомогло мені не опустити руки, не зійти з колії. Найголовніше, що мій батько живий. З появою в мене дитини, я переконана в тому, що діти вчать жити, любити життя, насолоджуватись. Чого навчив мене мій батько? Не здаватися, незалежно ні від чого. Сам ріж із всіх ріжах. Дворовим був. От ми його підібрали, вилікували, з тих пір він у нас. Роки три, навірно. Ніколи не займався моделюванням. Я його клеїв 4 роки, було, що вже її нерви здавали. Я служив в армії, був військовим. Ну, кажуть, військових колишніх не буває, ну, офіцер у відставці. Багато полігонів, багато неудобств. Там переохолодження, там обмереження. Потихеньку накопичилося. І наслідками виявилося захворювання на облітерюючий ендотеліт. Ну, то його ще й всі часи називали окопна хвороба. 18 років я прослужив в армії і змушений був звільнитися за станом здоров'я, вже по інвалідності. Там вже стало питання виживання. Вже просто вибору не було, там нога відмерла, далі або зараження крові і смерть, або ампутація. Звісно, вибираєш життя, бо мені тоді було 38 років, ще молодий був, ще хотів жити. Без них, значить, без них. Але буду жити далі. Найважчий був момент – це коли лікар викликав нас обох до себе в шпиталі і сказав, що готуйтеся до найстрашнішого, тому що йому загрожує ампутація ніг. Ми були молоді, да, я плакала, але Бог дає сили. Я не вірила, що так буде, в нас цього не буде, в нас все буде добре. Я задавала питання, а чому ми? І я зрозуміла, що це життя. І це наш хрест. Коли сталося з чоловіком таке, я зрозуміла, що його жаліти не можна. Я бачила, коли я його жалію, воно ставало все гірше. Моя дружина, надіжний тил, яка мене підтримує. Знаю дуже багато випадків, коли сім'ї розпадалися. Ну, в нашому випадку я знав, що вона мене не залишить. Хоча теоретично думав, що якщо таке станеться, то я її зрозумію. Зазвичай інвалідів залишають. Залишають як і жінки, так і чоловіки. Тому що кажуть, це обуза, це немає того життя повноцінного. У мене ніколи не було такої думки, щоб його залишити. Як? Як взяти і залишити ту людину, яка тебе покохала? З тою людиною, якою ми об'їздили півсвіту? Навірно, кохання. Вона мене впевнена, що кохає, тому що іначе пішла б від мене. Да. І я її кохаю. Що касається машини, машина надіжна. Добре те, що вона об'ємна. Є потреба, допустимо, волонтерам щось перевезти. Такі часи, що зараз нам треба допомагати і друг другу, і допомагати країні, і нашим військовим. Треба і свій внесок якийсь робити в справу нашої майбутньої перемоги. Я не вірю в те, що між Україною і Росією може бути війна. Ми їх не зачіпали. Ми хотіли жити так, як живуть люди в цивілізованому світі. Не було б в мене зараз інвалідності, я 100% був би зараз, захищав би нашу країну. Суспільство міняється на краще. Є, звісно,
люди, які от ставляться так з неповагою. Це одиничні випадки, але ж скажу так, як кажуть мій цей колега, який ніколи не втрачає чувство юмора. Він каже так, яка різниця між мною і здоровою людиною? Каже, я точно знаю, що в мене ноги вже не виростуть, а здорова людина не знає, що її чекає завтра. Я от очолюю вже 7-й рік громадську організацію людей з інвалідністю, які просуваються на військах. Приходилось декому пояснювати, що якщо людина з інвалідністю думає, що її всі должні, то вона помиляється. Їй ніхто нічого не должен. Кожного своє життя. Кому що Бог дав, той так і живе. Бог не дає людям більше складностей, ніж людина може подолати. Якщо сів на візок, значить, ти можеш з цим жити. Сам, без сторонньої допомоги. Якось так.